Це місце в народі називають музей пирогів. Щоправда, пирогами тут не пригощають. Така назва закріпилась від селища, де, власне, і розташований музей. Ми тут, бо це топове місце для дослідження народної архітектури. Так, щоб не просто з теорії дізнатись, як жили наші предки, а прям побачити наочно все і навіть помацати. Тут зібрано понад 200 експонатів народного будівництва протягом 16-20 століть. Усе відтворено з точністю до дрібниць і навіть розподілено по регіонах. Ось тут край середньої Надніпрянщини. Йдемо подивимось. Попереду мене хата священника, а одразу поруч – церковна парафіяльна школа. Навчання тривало всього 3 роки. Тут вивчали арифметику, каліграфію і, звісно, закон Божий. А це сільська рада. Вона мала декілька функцій. Ліворуч жили староста і писар, праворуч відбувались збори громади, а в сінях було відгороджене місце для утримання порушників порядку. Зверніть увагу також на дах. Він мав таку 4-схилу форму з так званим дармовисом, тобто виступом, де могли зберігатись різні господарські речі. Це ми з вами прогулюємось вулицею Середньої Надніпрянщини. І цікаво, що тут було знято багато сцен для фільму «Різдво козацьке». Хати могли бути зрубні, тобто з дерева. Це в тих регіонах, де багато було деревини. Були ще сошні конструкції, ну це в принципі оця, вкопувалось 4 сохи, це такі як колоди, так? Вони як були основні, на них складалася верхня частина, на яку кладалася стріха. Оці от сохи між собою поєднувалися і між ними ставили висушений, гарно висушений очерет, який є чудовим ізолятором від холоду і від спеки. І тоді вже закидали гарно вим'ятою глиною. В цій експозиції, окрім хат, представлені ще 2 церкви. Святої Великомучениці Параскеви, 18 століття, стиль бароко. І храм святого архистратига Михаїла. Аналіз деревини вказує на 16 століття. А також тут знайшли залишки ритуального дуба, у який були вставлені 9 щелеп вепра. Ось десь там вгорі було вставлено щелепи звіра. Така от релігійна архітектура давніх українців. А ми рухаємося далі. Величезна територія, 130 гектарів. Ми обійшли одну середню Надніпрянщину і вже втомилися. Тому давайте на інші локації подивимось з пташиного польоту. Перепочили трохи і можемо рухатися далі. Експозиція Полісся – одна з найстародавніших у цьому музеї. Тут представлене одне з найдавніших помешкань – однокамерне. Кажуть дослідники, що це така версія, яка була поширена ще в часи, коли князі гуляли в Україні. Тобто в такій будівлі міг ночувати якийсь київський шлях, мандруючи, ідучи на якусь битву. Поруч зводили степку і кліть – такі окремі прибудови, які були допоміжними в господарстві. А от стіни будинку, як ми бачимо в цьому, зводили з суцільних кругляків, переважно із сосни, іноді з осики чи вільхи. Дах крили дошками і соломою. Окрім маленьких однокамерних помешкань, тут були також поширені ось такі великі замкнуті двори. Це коли під одним дахом є і хата, і допоміжні приміщення. В
водяні млини і вітряки – це набагато досконаліші, такі продуктивніші способи мелення зерна, ніж на жорнах. Почали побудувати у нас ще з часів середньовіччя. У цій церкві, мені здається, використана шалівка. Це таке художнє оздоблення, коли викладали зверху будівлю тонкими дошками. Але не впевнена точно, якщо знаєте, то напишіть. Ми заходимо на територію Поділля і одразу бачимо глино-солом'яне житло. Воно тут переважало. Окрім цього, будували ще з цегли серцю або каменю. Для подільського житла характерні розписи на хатах, кольорові підводки і різноманітні художні оздоблення біля вікон. Це була вже досить звична форма житла. Два приміщення, які розділені між собою сіньми. Перша йшла кімната хат. Другий йшли сіни, і третій йшла комора. В коморі зберігалися всі предмети, які необхідні були в побуті, але заважали рухатися в хаті. Ми підходимо до експозиції «Карпат» і одразу бачимо високі і стрімкі дахи. Будинки переважно будували з ялиці та смереки. Соломою дахи вкривались річчями, переважно дошками. Це було практично, бо таким чином сніг сходив швидше і не зривав з собою покриття. Ця хата належала заможній родині Чепішків на Буковині, яких вислали до Сибіру. І господарів цієї хати, Калиничів, спіткала така ж доля. Це маленьке нагадування, що агресія Росії проти України зараз є лише продовженням їхньої тоталітарної і геноцидної політики, що тривала століттями. Вони прагнули стерти ідентичність підвладних народів, але навіть з усіма репресіями їм не вдалося досягнути мети. І наша прогулянка сьогодні цим музеєм є яскравим тому свідченням. Цікавий факт – стіни у карпатських житлах, на відміну від інших регіонів, не мали традиції білити. Тут господиням в цьому плані було легше. Ця синенька хата – найстаріша в експозиції Закарпаття. А будівля з комбінованим дерев'яно-солом'яним дахом – це млин, де всередині праворуч мололи збіжжя, а ліворуч було приміщення для перепочинку. Тут були такі замкнуті двори або гражди, як їх називали, які в умовах лісу виглядали як справжні міні-фортеці. Проникнути всередину хижакам чи злодіям було важко, оскільки житло було оточене таким оборонним квадратом. В Карпатах процвітали різні народні промисли, ткацтво, гончарство, різьбярство. І усе це, звичайно, відбилось на інтер'єрі житла. В українській традиції практично 1/4 хати житлової займалася піччю. Це священне місце, туди ніколи не кидали сміття. Покуть, вона по діагоналі від печі завжди. Покуть ніколи не ставили в один рівень з піччю. Є закони простору, значить є покуть. Там висіли ікони. У більшості місцин України рушник вішався на ікони. Це так званий божник. Він був достатньо довгий, він міг досягти навіть 4 метрів. Один край обшивався дуже гарною вишивкою, як особливе вшанування до ікон, а другий край був білий, чистий. Призьба служила для того, щоб захистити хату від вологості, від снігу, від дощу, тому що в хаті долівка була в рівень землі. Вона була забита глиною, запресованою, і щоб туди не потрапила волога з-за меж хати, то робили таку призьбу. Південні регіони – це повна протилежність Карпатам, тому що тут лісів немає, і основним матеріалом будівельним були камінь і глина, до яких також додавали черепашник. Це такий вапняк з черепашок морських тварин. Ось така хата була характерною для козаків Дунайського війська 19 століття. Цей погреб землянка прям нагадує якусь казочку, так красиво оздоблений. Оце такими кам'яними валами створювали, скоріш за все, огорожу для домашніх тварин. І можемо уявити, що тут виходили овечки, козочки пастись.
На Полтавщині і Слобожанщині такі знамениті хати, мазанки, глинобитні, були в топі. Тут їх бачимо дуже багато. Оце та сошна конструкція, яка будувалася довгими етапами. Це сохи вкопувалися, поєднувалися, утеплювалися, закидалися глиною. Тоді вони вирівнювалися, її мастили раз, мастили два, мастили три. Тому вона й мазанка, бо її мазали, мазали. І весь час її підсушували, щоб можна було, щоб вона була міцна і ну, дуже така надійна, от, щоб не відколювалися фрагменти. А тоді вже в кінці, коли вона гарно висушена, вже зрозуміло, що це готова хата для того, щоб її мастити крейдою, її тоді отак от білили. Переважало трикамерне житло, яке складалося з двох житлових кімнат, розділених сіньми. Тобто хата, сіна і хата. А оця величезна конструкція – це криниця. Ось так раніше діставали воду. Тут територія настільки велика, що ви точно зголоднієте під час походення. Можна брати з собою якісь перекуси, або ж тут також продається, тому голодними ви не залишитесь. З фалафелем. Дуже смачно. Оце ми опинились на вуличці так званого соцмістечка, тобто тут представлена архітектура минулого століття, 60-70-ті роки. Дуже цікаво, як вона тут опинилась. Та експозиція, яка побудувалася всупереч. Вона побудувалася всупереч зацікавленню іноземних туристів, українців саме, які приїжджали і були в захваті від старого села, яке було відроджено тут у експонатах, які зверху з дрібненької детальки розбиралися донизу і складалися повністю, відновлювалися тут. То радянська влада вирішила, що треба показати, що не тільки от українці тоді прикрашали своє житло і жили дуже комфортно. В радянський час ще краще. Але, як казали люди, які тут ходили, що практично такого житла ну, майже ні у кого не було. Воно було розроблено як мрія. Кожна область тут будувала таку свою типову хату. Хоча насправді вона була не зовсім типовою, і бідні верстви населення жили в скромніших умовах. От, це такий більше середній клас або заможніші верстви. Але також дуже цікаво переглянути, і така навіть ностальгійка бере. Оця кримська хатина вирізняється з-поміж іншим високим фундаментом, обкладеним камінням. Каміння там було більш поширене, дерева менше через відсутність лісу. Тому ось така картина. Будинок Запорізької області відчинений. Йдемо глянемо, яка експозиція там представлена. Добрий день ще раз. Добрий день. Тут виставка якась відбувається? Ми виставляємо видатного майстера із Тернопільщини походження. Він вирішив зробити історію України в особистостях. Його звати Остап Пасіка. Угу. Всього він зробив за своє життя 500 робіт. Угу. Отаких. А в нас показано 80 робіт. Це те, що остання, так сказати, порція оцих робіт угу. подарувала вдова його, після його смерті вже подарувала нашому музею. Із висоти Карпатських гір володар думки і різця побачив велетні в землі, що в Україні народились, і оспівав їх, як творця ми цінним, бо створив він диво. Стійкох прославити імен таке і справді неможливо, це міг зробити феномен. Отут ми бачимо наяву фантастично творчі крила, в епоху нинішню нову ім'я маестро засвітилось. Петро Вовченко. Ви дуже талановито пишете, дуже гарно. Дякую, дякую сердечно. Вас так ця виставка вразила, що ви вірші написали. Так. О, диви, яка гарна оця синенька. Погляньте, яку красиву знайшли синю хатину, це Донецька область. Дуже цікаво, що навіть під час Радянського Союзу, коли пропагувалась така однотипність житла, все таке одноманітне досить, наші люди все одно знаходили можливість якось красиво декорувати свій дім, щоб він вирізнявся з-поміж інших.
Це у нас скіфський воїн, але якогось фіга табличка російською. 97-й рік, треба виправити. Так, це у нас шахтна ваганетка. Табличку точно треба змінити. А цей атрибут, як атрибут історії, може залишатись. Так, це у нас Київська область. Типовий будиночок, напевно, і для заходу. Плиткою викладено низ. Кіровоградська область. Ой, яка гарна! Ось такі красиві рельєфні візерунки бачимо на Вінницькій хатині. Дуже круто, я ще такого не зустрічала. І зверніть увагу, що під стиль хатини зроблені от такі фіранки. Дуже стильно. Львівська хатина виглядає такою темною плямою. З-поміж інших вирізняється вона вся в дереві. Дійсно, у нас такі хати побудували. Єдине, що це прям якась мажорна, тому що величезна. В нас були такі ж, але манюсінькі, такі, що я пам'ятаю з дитинства. А це такий затишний будиночок серед гір в Івано-Франківській області. Тут посадили хвойні дерева. І виглядає дуже органічно. А Волинська область нагадує писанку. Яскравий колір, візерунки. Ось така красива хатинка. Якщо ви приїдете сюди вперше, то для вас кілька таких організаційних моментів. Вхідний квиток коштує 100 гривень. З центру Києва ви сюди доїдете машиною за 30 хвилин приблизно. Територія тут солідна, 130 гектарів, тому заздалегідь плануйте собі цілий день на походеньки. Врахуйте також, що тут усе під відкритим небом, палюче сонце. Якщо у вас світла шкіра і ви хочете уникнути такого, як у мене, то потребуйтесь про сонцезахист. І вважайте на те, що тут природа, тут кліщі, змії. Будьте обачними. Краще приїздіть сюди вранці, о 10-й годині, коли і відчиняється музей, бо під обід тут вже і людей, і машин дуже багато. Влітку тут на території практично кожних вихідних відбуваються дуже цікаві події. От ми навіть потрапили на презентацію майстрів. Це надзвичайно цікаво, тому тут можна не просто приходити на прогулянки, а також дізнаватись цікаву інформацію, відвідувати майстер-класи. Тому обов'язково стежте за всіма новинами, які публікує музей, і приходіть сюди на найцікавіше. Я навмисне не показала ще багато дивовижних об'єктів та експозицій, щоб заохотити вас приїхати сюди і самостійно все дослідити. Дякую за перегляд і підтримку. Поділіться в коментарях своїми враженнями та іншими цікавими локаціями, які варто відвідати. Захопливих і корисних мандрівок нам! До зустрічі! Топилася по-чорному. Ти я піймав. Непременний атрибут в кожній усадьбі донецького шахтера 70-80-х годів. Таке в собі. Ну, капусту нам дала. Тут ще малесіки на саму закуску вам. Давайте. Ми не стомилися за правдою іти. Імперія зламає хижі ікла об нашу волю прагнути мети. А це вучно. Дуже вучно. Дякую, серце. Продовжуйте писати. Добре, дуже серце. Дякую, що вам щастило у творчих планах. Дякую. Дякую. Добре, щасливо.